Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Хіба ви не чули відлуння і не помітили, як прокотилася вогниста куля? І враз дерева зацвіли і освітили надвечір'я, щоб разом з блиском кулі зануритись у темінь крижану. Хіба ви у цей час схилялись над речами, що їх потрібно, ну, те, що ви з ними робите? Робите щодня. Ну, звичне вам. Ну, як це? Хіба ви не здригнулися і не заплакала дитина, і пес не одірвався, і не покотилось по столу яйце, не зупинилась вистава? Чому все це можливо, коли він падав і летів? Летів востаннє. Це вірш під назвою «Політ Ікара» Миколи Воробйова. Вчора в пен-клубі відбулася його зустріч зі своїми слухачами і поціновувачами. Хто не знає, Микола Воробйов – представник Київської поетичної школи, так званої Лаврської школи, лідер фактично цієї школи, і, як він сам каже, всі інші вже мої друзі пішли за світи, він навіть і тут лідер залишився. Цікаво, ваші думки, хто були, будь ласка, напишіть свої думки в коментарях або у мене на сторінці «Київміста Радіо» в Фейсбуці або на сторінці, на каналі Радіо Київ, поезія Київміста. Цікаво почитати ваші думки. Як ви зрозуміли, це поезія Київміста на Радіо Київ, це правда, і в мене в гостях сьогодні один з ветеранів мистецько-літературного, навіть музичного, культурного руху України, двигун фактично української культури, волонтер, військовий поет, виконавець, я називаю виконавець бардівської пісні, організатор врешті-решт, Ігор Двигало. Добрий вечір. А разом з ним людина, яка вже була у нас в передачі, можна подивитись цей ефір, Мар'ян Кондратюк, лідер колективу «Хто де?». Один із двох лідерів колективу «Хто де?». Знову ж таки, ця передача була у нас, можна послухати його поезію і пісні, і знайти в інтернеті, відповідно, цей гурт «Хто де?». Він є в інтернеті, його не складно це знайти. Отже, основний герой у нас Ігор Двигало. І, звісно, давай коротенько. Про тебе вже розповідали і в інтернеті, і «Укрінформ» писало про тебе, і «Бій Київ» писав про тебе, ти давав інтерв'ю і про тебе писали. Але менше з тим, давай коротенько розпочнемо з тебе. Ким ти був до війни? Як ти став військовим? До війни я... спеціальність моя – будівельник. Займався дуже довго будівництвом. Потім... коли воно мені набридло, перейшов на меблі. Та паралельно я займався організацією багатьох культурно-мистецьких проєктів. Вибач, перебуваю, я так розумію, що ти займався меблями, тому що на культурно-мистецьких проєктах заробити складно. Саме так. Ми повернемось, думаю, сьогодні до цього. Отже. Саме так. Їсти щось треба. Саме будівництво і меблі – це те, що, на чому можна заробити. Це проблема майже всіх наших митців, майже всіх. Але для душі, так, я займався організацією багатьох мистецьких проєктів, серед них там проєкт «Знай наших», конкурс пісні на слова Шевченка «Ще пісня». Я є організатором, одним з організаторів фестивалю «Шефест». Ну і знову ж таки творив. Ну, я хочу зупинитись на тому, мені просто сподобалась та історія, яку ти мені розповідав якось, що називається «За лаштунками», поза ефіром, да? Що ти був з 14-го року на Майдані, в наметі. В молитовному наметі. Ти починав з молитовного намету як волонтер? Так, саме так.
І зараз ти 3/400. Так. Ти не волонтер 3/400. Не волонтер. Ти військовий. Я військовий. Ти військовий. Це типу 900 виходить. Це 900 виходить. Гарне зауваження. Мар'ян Кондратюк, я бачу. Хороший математик. Гарний математик. Отже, так от як ти почав з молотовного намету? Так, а завершив ЗСУ, можна сказати. І під час всього цього своєї діяльності ти писав якусь музику, якісь вірші? Ну, вірші, насправді, я не весь час писав. Перший такий вірш був написаний в грудні 21-го року. І то це був такий стьобна відповідь на вірш, який, як я так зрозумів, був присвячений мені. От. Вірш Ірини Павленко, або Іри Пам'ятай. Теж така є поетеса, так. І була у нас в передачі. От, а потім 22-й, такий буремний 22-й, трошки, напевно, відкрив якісь нотки в моїй душі, і я почав записувати просто, я навіть не називаю це такою серйозною поезією, але я записував свої думки в рядок. От, Андрій розказував, казав, не все, що записано в рядок, можна назвати верлібром. Має рацію. Так, але ну насправді навіть Андрій зараз визнає мою поезію, і я був першим, кого він запросив на свій проєкт поетичний дует. Хоча у мене насправді там дуже мало віршів. А давай не будемо говорити, скільки у тебе віршів, а просто прочитаємо їх. Раз. Поки ти говориш, я хочу сказати, що от ми згадали декілька разів Андрія розказував Ковалевського. Це організатор поетичних. Ну і літературних подій в моді Art & Wine, графіком якого я раджу вам слідкувати, бо там відбуваються цікаві події. Так. Цей вірш було написано, коли графіки відключень були дуже жорсткі, називається він «Світло». Це «Блекаут» 23-го року? 24-го року. Вже 24-й вже, да, рік? Я плутаюся вже з цих років. Так, уже 24-й рік. Світло. Усе, що нам потрібно, це лише трошечки світла. Світло дарує нам спокій, насичує і позбавляє спраги. Люди, діліться зі світом своїм світлом, і тоді він ставатиме добрішим, яскравішим, теплішим. Дякую тобі, серце моє, за ту частинку світла, якою ти ділишся зі мною. Воно рятує мене із темної ями, освітлює мені дорогу. Робить мене щасливим до нестями. Візьми і ти частинку світла мого. Прошу тебе, візьми. Це під час або після яких подій було написано? Це було після останнього поранення, коли я лежав в лікарні у Тернополі. Ти коли лежав в лікарні і твої побратими, відповідно, колегами назвати побратими, ти спостерігав підтримку бійців? Якщо так, то яка була ця підтримка? Окрім, я так розумію, що родичі, звісно, приїжджають. Ну, до речі, родичі особливо не приїжджали, але моя наречена приїздила до мене. І, в принципі, друзі там в Тернополі, дружина покійного побратима, який загинув ще в 22-му році, теж вона заїжджала до мене, запрошувала в гості, там якісь гостинці передавала. А хлопці часто телефонували і по відеозв'язку. Ну, а поряд люди лежали? Ну, до декого так і родичі приїжджали. Ну, а так. Як ти гадаєш, я спілкувався з деякими ветеранами, або волонтерами, або військовими, і, в принципі, всі знають відповідь, втім, всі розуміють, що творчість – це найкращий спосіб уникнути ПТСР, або якимось чином згладити ці кути. Але які різновиди творчості саме для тебе такі є найцікавіші, найпристосовані, які можна пристосувати для того, щоб
скинути цю хвилю ПТСРну? Ну, по-перше, це організація, заходів. І зараз я поглинений повністю в організацію шофесту. От. І, звісно, живі виступи, спілкування. І ну, таких у мене багато. Перший концерт, до речі, був організований. Я навіть на тиждень раніше виписався з лікарні, бо організовував концерт в Києві на підтримку свого збору на реп. Оскільки був поранений я саме скидом з дрону російського, та одразу прийняв рішення таке, що маю зібрати на реп, щоб хлопці могли безпечно і добиратися на позицію, ну і виконувати бойове завдання. Ти часто береш участь у зборах? Ну от зараз, я розумію, що ти демобілізуєшся. Поки ще ні, але, ну, скоріш за все, що це саме так і буде. От, саме я збирав цього року двічі, але допомагав збирати ще декілька разів. І це в основному були музичні чи музично-поетичні заходи? Музично-поетичні заходи, так. Ну, от я знаю, що в Києві багато людей збирає. На моєму горизонті останнім часом, точніше, я спостерігаю Ангу Зелену, ми бачились місяць тому у неї на заході, але після того, я знаю, ще був якийсь збір в неї начебто. Тобто вона часто збирає, так. Може і потрохи, але часто, і то виходить багато. Говорячи про фестивалі і ШФС, ми переходимо до них. Скажи мені, перші труднощі, які виникли, ви ж, це ж не перший рік ви створюєте. Це вже 10-й рік. Я дивився 24-го року програму, вона мега насичена. Так. Художники, поети, прозаїки, музиканти, дитячий майданчик там, з дитячі логістика. Ну, мега круто. З карасями. А як без них? Ну, дуже, дуже насичено, дуже круто. Я думаю, що це буде дуже цікаво тим, хто братиме участь не як виконавець, а просто прийде. Розкажи про це все. Наразі ми маємо понад 10 локацій, скільки я пам'ятаю, навіть 12 локацій. Там ти більшість із них вже перерахував. Ще там вирішили там, цього року зробити зону тиші. Це просто буде така лаунж-зона, де для бійців, які може, ну, в основному фестиваль це шум. І ну, це ж open air, так звано. Так, для бійців, які зможуть відвідати фестиваль, буде така зона, в якій вони можуть просто там відпочити. Ну, це чіл-зона називають її зазвичай. Це на березі Морінставу. Саме тому. Це ж там же не постійно, незмінно в селі Моринці. Моринці. Так. Я так розумію, що село взяло назву від ставу. Або навпаки. Хто знає. Є сенс знати, розповісти. Так, там буде, навіть сьогодні я спілкувався із своїм побратимом, і він питав, а чи є там водойма, де можна половити рибу? Я кажу, якраз біля нашої зони тиші є Морінстав, де можна буде порибалити, і це буде така тобі собі зона тиші твоя. До речі, він теж братиме участь на дитячій галявині. Як аніматор чи як? Так, ні, це письменник, який пише для дітей. І теж це Сергій Пантюк. Я думав, що якась невідома людина. Ну так, відома. Так, але це відома людина. Ну, я пропоную перейти знов до твоєї поезії. Подаруй нам ще один вірш. І ми продовжимо. А в цей час, поки ти шукаєш, я от спитаю у Мар'яна Кондратюка. Півроку тому ти десь був? Чи рік тому у нас в передачі? Рік тому якраз. Рік тому. Фейсбук нещодавно нагадав. От я поки ставлю питання, а в цей час Ігор читає вірш, а глядачі слухають, і слухачі, і глядачі слухають, і дивляться. А ти подумай і скажи, що змінилося за цей рік? Окей?
Добре. Ігорю? Ніч з тобою, наче ніч у космосі. Це навіть більше. Бо якщо у космосі зійдуться дві зірки, то вибух буде значно меншим, ніж коли тіла наші доторкнуться одне одного. Здається, що увесь Всесвіт існував заради цієї зустрічі двох наших тіл. Після неї мають виникнути нові Всесвіти. Інакше не може бути. Інакше все, що існувало дотепер, не має жодного сенсу. Інакше той вибух, що спричинив життя нашого Всесвіту, усього, що існує навколо нас, був марним. І як же добре, що цей наш вибух не руйнує нічого, а лише створює нове. Коли написаний був? В 22-му році. Під впливом від чого? Від чого? Під впливом романтичних стосунків. Деталі приховуються. Отже, Мар'ян. Угу. Що змінилось? Мені дуже цікаво. Ви знаєте, от змінилося найбільшим чином те, що почали пропонувати виступи поза межами території України зразка там 91-го року. От буквально... Тебе вже в Курськ запросили? Так, так. Серйозно? Ти вгадав то. А точніше? Я не буду вдаватися в деталі, хто, бо я переживаю за безпеку. Буквально в Курськ? Так. Так, буквально в Курськ. От буквально сьогодні зранку відкриваю телефон, і це не якісь там, не якась місцева так звана влада, а це наші військові. А, так. Ну це круто. Я дуже вражений цим, і мені здається, що це якимось чином і перелом війни, і піднімає дуже дух всіх військових. Піднімає однозначно, але не кажи гоп, поки не перескочиш. Це зрозуміло, але вже вони там, і вже вони пропонують там виступати, тому... Я навіть не знаю, як реагувати мені на цю новину. Якби і радісно, а водночас і треба якось... Може, музика врятує цю ситуацію? Як ви гадаєте, пане Ігорю? Я не знаю, тут важко якось прокоментувати. Прокоментуйте, друзі, глядачі і слухачі. Нам цікава ваша думка також в Фейсбуці, у мене на сторінці, і в Ютубі безпосередньо, де ви дивитесь. Не раджу розповідати свій концертний тур. Більшим часом. Окей, я теж поки помовчу, тому що в мене є припущення, що просто географія вона розширена. Ні, я думаю, що наші військові мають чудове відчуття гумору. Це 100%. От і все. Тому що я не знаю, куди дивитись мені зараз. Я чесно скажу, що я навіть не відповів досі. Правильно. А ти відповідай. Ти відповідай. Добре, я прямо зараз можу відповісти, тільки підкажіть, будь ласка, що. Погоджуюсь. Треба нести українську культуру. Окей. Як це робить, двигуном якої є Ігор Бір. Так. Ти граєш на гітарі? Зараз я не можу грати, оскільки після поранення ще не відновилася рука. Що лікарі кажуть? Є надія, що я відновлю ця моторика, так. Є надія, та це дуже тривалий такий кропіткий процес. Я хочу сказати, що не гітарою єдиною є барабани врешті-решт. Насправді, якщо рука повністю не відновиться ліва, то я перевчуся грати на праву руку. Так, це як варіант. Ідеально. Це буде зручніше. Ідеально. Продовжуємо про Шефест. Ти говориш, що 10 років, я розповів про безліч майданчиків різноманітних. Так. Але на початку я ж таки поставив питання, який був початок, наскільки це було складно, а може не було складно, може було легко, може з'явився депутат, який сказав, та, будь ласка, ось вам гроші, а не гроші, я допоможу ініціативою, або ми якийсь меценат, чи не було таких? Я долучився лише в 17-му році, але, звісно, я чув розповіді і про перші роки, і ніколи це не було легко.
цього року це особливо складно. Один раз ми взяли в 21-му році, ми взяли грант в УКФ, Українському культурному фонді. Вдало, так. Все гладко пройшло? Так, в принципі, в цілому так. І це єдиний рік, коли організатори навіть отримували якусь зарплатню за те, що організовували. Зазвичай це на волонтерських підставах робиться, і ніхто нам нічого не платить за це. От, мені просто цікаво, чи з'являться коли-небудь люди, які вміють заробляти кошти і мають ці кошти, чи з'являться подібні зацікавлені в українській культурі як такі? Тому я і запитував, може була така людина, про яку ніхто не знає? Але ти мені сказав, нема таких людей. На жаль, таких, щоб повністю покрили би всі витрати, точно немає. Ми співпрацюємо але постійно. МХП співпрацюємо, це наш генеральний спонсор. Що таке МХП? Так. Здається, Миронівські харчопродукти чи щось таке. Ага. Тобто це фактично той, хто годує на фестивалі. Вони годують нас грошима, це генеральний спонсор. Ага. Так вони ставили намет з куркою рябою. З продукцією своєю. Так, з куркою рябою, так, вони там готували, були такі роки. Але в цьому, можна не називати, так, як звали курку. Так. Курка, де і все. Ну, наша ряба. Та я розумію все. Ну, добре. Так от, з приводу гітари. Я так розумію, що поки ти відновлюєшся, саме для того ти і тягаєш з собою Мар'яна. І його гітару, так. І його гітару. То я не бачу сенсу не грати музику в нашій передачі також, оскільки в мене є. І в мене і були, і от з Мар'яном в мене були. Був один запис, також були інші барди і виконавці, тож, камон. Окей. Я пропоную взяти гітару, вона далеко. Ось тут поряд, Ігорю, а яка перша буде? Терпи. Окей. Ну, значить, беремо гітару аж 12-струнну, як я казав сьогоднішнім нашим звукорежисерам, що вам буде в два рази довше налаштовувати все. Вони ж швидше зробили, ніж я думав, тому що це круті звукорежисери Радіо Київ. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, щоб вам, Богове, низько не клонюся, перечуті недовідомі верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті прокльону каяття. Народом мій до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зійбе з власної тропи. На ній і стій, допоки скрону, допоки світла сонця, стій, стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обілюсь. Та хочеться пожити хоч годинку, коли моя розіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, столити вдруг ту шліпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зійбе з власної тропи. На ній і стій, допоки скону, допоки світла сонця, стій, стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Oh,
заблуканий у пучі, уже не рептву позираю глиб. У суші, що розпукнеться в рядуще, та ружею заквітне коло шиб. Торуй свій шлях той, що твоїм назвався, той, що брав тебе на віки вік. До нього змогу ти заповідався, до нього сам Господь тебе привів. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, стали ти відкручуєш, терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи, на ній і стій, допоки скону, допоки світла сонця стій, стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Терпи, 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 терпи. Текст використаний Василя Стуса, два тексти. Да. І як ти вирішив поєднати? Чому його тексти? Коли це було написано? Це було написано в 17-му році. Це ж твоя музика. Музика моя. Ти ще не встиг. Музика моя написана в 17-му році. І ідею використати саме два тексти мені подарував мій друг, композитор, виконавець, музикант Живосил Лютий. Автор, автор всім відомої пісні «Меч Арея» і не тільки. Автор понад 400 пісень. Так, але в громаді, більшості населення України відома саме ця його пісня, але вони в його виконанні. Так, але у виконанні Сергія Василюка, який, до речі, теж буде брати участь у Шафесті, і він відкриватиме цього року музичну сцену 17 вересня, вже післязавтра, серпня, не вересня, 17 серпня. Але це так, це такий тролинг, він коли робив допуск і оголошував, що він виступає, взагалі написав 17 травня буде шофест. Ну таке, ніхто не застрахований від таких омовок. Ніхто не застрахований від нічого. От, наприклад, дивись, потенційно. Записи про борги 32%, 32,16%, судові засідання 23,98%, громадська діяльність 1,75%, декларації чиновників або дані їх родичів 5,85%, записи про корупцію 0,58%, бізнес-діяльність 18,13%, тексти судових рішень 17,54%. Десятих відсотків. І все це статистика записів щодо прізвища Двигало. Так. Ніхто не застрахований ні від чого. Я розумію, що ти тільки в статті «Громадська діяльність». Тоді Двигало дуже багато, напевно, бо з громадської діяльності мене багато. І бізнесом займаються, і борги платять після судових засідань. Ну так, я так побачив, що після бізнесу і судових засідань приблизно є так, чиновники. Така ж кількість. Така ж кількість. Не маєш родичів чи або чиновників? Не знаю. Може, тебе внесли тут декларацію чиновників або їх дані їх родичів? Треба передивитися, до речі. Може, хтось і вніс. Добре. Я ніколи не був держслужбовцем. Не знаю щодо боргів, ну, начебто наявних боргів таких немає, тим більше більших, ніж моя громадська діяльність, так. А тобі хтось винен? Ну так, є. Але я всім прощаю. Але не зараз погляд відвів. До цього ти тримав гітару. І фактично можна тебе назвати бардом? Я не люблю такої назви, насправді. Але функція? Ну, можливо, можливо. Ну, бард – це що? Що є бард? Треба, ну, от давай це, розберемо. Це такий бродячий музикант, можна сказати. Ну, точно як бродячий? На мене. Музикант – факт. Музикант, так. Але точно бродячий?
Ну, наскільки я знаю, що ну, від початку це було... Згадай мохнатих бородатих геологів. Вони були бардами теж. Ну, Шарль Азнавур теж був бардом. Фактично. Ну, окей, можливо. Я так для себе визначаю, принаймні. Ну, а як ти гадаєш, от хлопці з гітарами, це барди, от я так собі називаю їх. Чому ж я не кажу, що ти виконавець бардівської пісні? Української бардівської пісні. От, Мар'ян, і до тебе також питання, от до вас двох. Як ви гадаєте, оцей жанр бардівської пісні, він, яка доля його в майбутньому в Україні? Він, от бачиш, він просто пов'язаний з так званим шансоном, значення якого перекручене після радянської, російської реальності. Тому виникає питання. Ну, я би більше назвав це зараз не бардівською піснею, а співаною поезією. Тобто це така культурна деколонізація, можна сказати, так? Тобто це вже буде питома українська назва, напевно, більше так. Вона мені більш рідна, напевно. Ну, будуть хлопці у дворах грати на гітарах її? От яка думка? Та якийсь час ще, певно, що будуть. Рано чи пізно перейдуть на якісь пади. У дворах, на вулиці, на батарейках? Ну, з джибельками, так. Колонки, та. Всі діла. Ні, гітарна культура лишиться. Мене вже переспівували, до речі. Хто, де, коли? Питання до знатоків. Моя пісня на слова Юрія Іздріка «Говори». Коли я її виклав просто відео, ну, не з самого фронту, але недалеко від фронту, там в розбитій будівлі, виклав відео, то це такий резонанс був. Пан Юрій знає. Як щодо моєї сторінки у Фейсбуці, не розкрученої, так? І музикантка з Івано-Франківська переспівала один куплет. Не пам'ятаєш, яка музикантка? Вона взагалі віолончелістка. Вона в філармонії там Івано-Франківській грає. І, до речі, от вона нещодавно написала і звернулася до мене з пропозицією, от я буду у відпустці, і ми можемо записати цю пісню на Прекрасно. Відео. Ну, на відео для, може, якогось чергового збору навіть. От, і поширити в соцмережах. Зараз я, на жаль, напевно, одразу не згадаю її імені. Ну, тоді я прошу зіграти просто ще одну композицію, а не згадувати імена. Так, яку далі будемо? А ми можемо її заспівати? Ти пам'ятаєш? Говори зі мною. Так, я з собою взяв шпаргалки. Мене. Ну, вперед. Шпаргалки. Ага, у нас шпаргалки заховані. Так. Поки шпаргалки заховані, я скажу, що перша кава кожну суботу в Купідоні на другу годину дня. Початок. Збираємось о 13.00, початок о 14.00. Слідкуйте за тим, що відбувається в моді Art & Wine. Слідкуйте за Local Poetry, Ursus Poetry. У нас багато заходів і організаторів достатньо, щоб послухати поезію і почитати, хто її пише. Ну, а ми повертаємось до наших гостей. Коли повертається світ спиною і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною. Хай навіть слова ці нічого не змінять. Говори зі мною, говори зі мною. Хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже
розгортаються перші битви гори, зі мною гори, зі мною, бо словом також можна любити. Гори, зі мною гори, зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю, і одне за собою випрошу тебе тихо, незграбно, не сміло говори, зі мною говори, зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Там тарам тарам тарарарам тарам тарам тарарарам тарарарам тарарарам. Там тарам тарам тарарарам тарам тарам тарарарам тарам ла-ла-ла тарам. Ну, деякі говорять, що це джаз. Можливо, можливо. Ну, хоча, в принципі, гармонійно, більш мені нагадує щось таке блюзове. Хто? Я зараз про... Є, у музикантів є таке, знаєте, правило написане. Коли якась лажа, береш, то казати, що джаз. Так, це джаз, ага. Просто. Ну, в гітарі джаз, в гітарі джаз. Та будь-де. Ну, той, хто чує, той почув. Але гарна, але правда, гарна пісня. Взяв і дійсно, все спалив. Дійсно, що всі говорять, слово можна вбити, а ніхто не говорить, що словами можна любити. Угу. Це такі істини, які чомусь люди не проговорюють, не промовляють. Вони розуміють їх, і для них це так і має бути, і якось не звертають на це особливої уваги, не фокусують. Дякую за це. Це правда. Можна... Це Юрію Іздрику. Ні, можна, ну, подякувати. Да, да. Але і виконання. Дякую за виконання. Питання від Варели Лозового. Твоє вміння і знання музики, і вміння грати на інструменті якимось чином допомогло тобі в твоїй справі військовій? Чи допомагало? Ну, скажу так. В моїй справі, у військовій справі дуже часто є потреба саме в творчому підході. Ми не будемо говорити, про яку саме справу йде мова, тому що Ігор займається організацією фестивалю «Шефест», і це є основна його зараз діяльність. Скажи мені, будь ласка, ви збираєтесь розширювати аудиторію «Шефеста»? У вас є електронна сцена? Ні, немає. От але... і питання, ви збираєтеся поширювати? Я чомусь знав. Знаєш, є така штука, що всі фестивалі, які таким чи іншим чином стосуються фольклору або класичної культури української, вони чомусь або лякаються, або не додумують, або я не знаю, яка причина того, що там нема сучасної електронної сцени. Хоча ніхто не відміняв електронщиків. Особистісне питання. Насправді, на одному з фестивалів ми ймовірність цього навіть обговорювали, але це якось загалом, бо збиралися це робити вночі. Ясно, що я не підтримав, бо я тоді відповідав за нічну акустичну сцену, і я побоявся, напевно, певної можливо, ти правильно конкуренції. Зробив. Можливо, ти правильно зробив, може ні. От дивись, зараз...
Ні, я жартую, звісно. Ні, я би підтримав, бо у мене трошки інше направлення на сцені було. Зараз просто немає де поставити, ну, немає місця для неї. В цьому році зрозуміло, вже складена програма, повністю логістика прорахована. Я бачив фотографії ваших логістів, вони чудові. Значить, я дивився, хто організовує, хто чим займається. Мені було цікаво. Тому що от я з львівською формацією, представником львівської формації Funkmasters, діджей Деріком, читав вірші під ломані ритми, драм-н-бейс. Нещодавно Толік, Анатолій Топольський з Вишибабою випустив трек з його віршами. Отже, поезія навіть там. Чому досі відсутня електронна сцена наша фесті, я ставлю це питання в повітря крізь тебе, організатором, твоїм шефом. Я думаю, що відповідь досить проста. Не було компетентного організатора. І це і тепер він є. Відповідний виклик. Тільки-но ви були свідками дискусії і домовленостей. Да? Ну, дивіться, думайте про це. Це дуже важливо насправді. Поезія, вона проникає усі закутки. Я підніму питання це на наступних після шефесту зборах нашого оргкомітету. І, напевно, навіть варто буде тоді і тебе запросити туди, якщо ти готовий. Можливо. Скажіть, напишіть, що ви думаєте з цього приводу на сторінці в Фейсбуці «Київ міста Радіо», а також на YouTube-каналі, в коментарях YouTube-каналу «Радіо Київ». Тисніть дзвіночок, ставте лайк. У нас майже закінчився час, тому я прошу прочитати вірш не свій. Що ти сьогодні приніс? Ну, у нас сьогодні, напевно, все пов'язане з шефестом. Саме сьогодні схвалили кандидатуру нового ведучого на просвітницькій галявині шефесту. І це теж відомий поет. Не настільки, як, скажімо, Сергій Пантюк і Юрій Іздрик, але все ж. Це Сергій Рубнікович, який якраз бере на дні шефесту вже вдруге відпустку. От, і це його текст 22-го року, як він казав, що той був насичений подіями. Називається «Згущик». Армія, так як і школа, добре навчила одного на літу хапати знання, видирати із рук, мов, провіант на відділення, особливо солодке, а треба чи ні, розберемось. Ці позиції Сивий проводив долоною, ще німці копали. Тактично, грамотно, тому оте все показував в іншу сторону. До лахматої сраки, а бліндаж, махерики-херики, копатимем тут, і буде нам добре. Наше діло просте, яма 6 на 4, кутові підпорки з колод, рів для стоку води, перший накат – плівка і ґрунт, скоби, які завжди в дефіциті. Другий накат – поперечний. Хто б міг подумати, що так буде затишно з метром землі над головою? А наостанок Сивий хитро підморгує, наливає згущик у мисочку і ставить в куточок. А війна добре навчила іншого. Якщо має тобі прилетіти, то прилетить. Але день йшов за днем, і нас обминало, і ніч за нічю повзла, тягнучись, мов згущик у мисочку. І однієї із них, на диво тихої, ми стояли в нічній, морок очима промацуючи, кожні шурхоти ловлячи, на гачок вуха. Із дірки в землі, мов до себе додому, виповз малий бородань, картоплина поморщена, у затертому кітелі вермахту і таланах на босу ногу. «Шайце!» – приказував він, на мене косячись. Русі Швайне запитував у порожній кобурі, шукаючи маузер. На що Сивий йому простягав блюдце повне нектару армійського, здобутого в сутичках? Данке дякував щиро, шурхотячи листям дубовим, і посміхався без зуба. «Лий йому молока», – приказував Сивий, – «махерики-херики з ним. Кожного вечора лий, собі пожалій, а йому дай, і буде нам добре». Я чув, як він потім приходив –
тільки на зміни сивого. Шарудів грудками глини, наче листям дубовим. Смачно вилизував мисочку, аж до близько армійського. А довкола нас колосились лани осколків, аж поки машина із провіантом не застрягла в полях благословенного Донецького краю. І в ніч таку місячну, зоряну, ясною нам прилетіло. Жодна школа і жодна армія не навчить пити без дзенькоту. Зміни сивого віддали мені. Автомат начальнику РАО, а тіло дружині. Тільки мисочка із дефіцитним згущиком залишилась на місці. І тепер уже я доливав її кожного вечора, аби наш сварливий бліндажничок не сердився більше на нас, виповзаючи поночі з дірки в землі, зморщений, мов картоплина, у потертому кітелі вермахту і таланах на босу ногу, шурхотячи листям дубовим і промовляючи: «Махерики-херики, шайсе!» Це був Ігор Двигало разом з Мар'яном Кондратюком в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо «Київ-ФМ». Дякую вам за те, що ви прийшли. А я, в свою чергу, після вчорашнього піду візьму вірші Миколи Воробйова, сяду на річці, буду спостерігати, як ростуть дерева, і чекати на труп ворога. На все добре. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста. На Київ 98 FM.